Доброго ранку, російська окупаційна армія не залишає в спокою Нікопольщину вчора, в пізно ввечері, ворог готив по Нікополю з реактивних систем залпового вогню, а вже вранці вдарив по Червоногригорівській громаді. Зараз рятувальники працюють на місцях обстрілів. Обстежують території та з'ясовують масштаби руйнувань. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.